Отже, до нашого ефіру долучається Андрій Шубін, командир 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал Хорунжого Олексія Алмазова, воєнно-морських сил України, Збройних сил України, полковник Андрій Шубін. Доброго ранку, дякую, що завітали до нашої студії. Ми будемо з вами розмову напередодні свята. 3 листопада відзначається День ракетних військ та артилерії. В першу чергу я вас хочу привітати. І сьогодні ми поговоримо на цю тему, присвячимо саме артилерії. І от перше запитання, яка роль артилерії у взагалі у силах України і, зокрема, в тому військовому конфлікті, який зараз відбувається на Донбасі? Вам слово. Дякую за запрошення, дякую з привітанням. Роль артилерії, вона має дуже вагомий внесок в всіх військових конфліктах. На даному етапі, враховуючи гібридну війну, артилерія являється стримуючим фактором для того, щоб противник не вдався до наступу і знаходився в тих межах, в яких він знаходиться зараз. Угу. На даний час 406-та окрема артилерійська бригада є одною з самих найбільших бригад серед усіх бригад артилерійських Збройних сил України. Вона має в своєму складі окремі військові частини, окремі дивізіони. На даному часі приймає участь в операції об'єднаних сил, де ми є вагомим важелем для стримуючого фактору для противника. Наразі хочу запевнити, що бригада дотримується мінських домовленостей. Застосування бригади може відбуватися тільки в разі загострення ситуації, або якщо противник наносить удари, це для стримуючого фактору, в роботі контрбатарейної боротьби з батареями противника. Так, зрозуміло. Я думаю, що вичерпно дали відповідь. Ваша бригада входить до складу морської піхоти, так? Якщо не помиляюся. Якщо я буду помилятися, ви мене виправляєте. Що це змінює, що це означає для ваших військовослужбовців? Ну, насамперед, це престиж. До недавнього часу бригада входила до складу військово-морських сил. Після створення командування морської піхоти ми увійшли до складу командування морської піхоти і являємося також надійним засобом для прикриття своїх військ, для відсічі агресії противника. Наразі бригада, як вам сказати, ну, наразі бригада, вона є також составною частю командування морської піхоти, угу, і разом з підрозділами бригади морської піхоти також виконує завдання за призначенням в операції об'єднаних сил, виконує з честю. Ми на даному разі маємо мінімальні втрати. Я вважаю, завдання, яке покладено на бригаду, виконується в повному об'ємі. Це було зазначено неодноразово і командувачем морської піхоти, і старшим керівництвом в операції об'єднаних сил, наразі командувачем операції об'єднаних сил. Угу. Хотілося б дізнатися про ваш бойовий дух, вашої бригади. От який стан справ, ви кажете, що ви стоїте на захисті, на обороні України, що якщо якась там загроза, ви будете захищати. От хотілося б дізнатися про бойовий дух ваших військовослужбовців. Як у вас стан справ в цьому напрямку? Ну, на даному часі хочу зауважити, що бойовий дух всіх моїх підлеглих дуже на високому рівні. Морально-психологічний стан особового складу бригади є таковий, який дозволяє їм виконувати завдання за призначеннями. Було декілька перевірок у нас в операції об'єднаних сил. Приїжджали великі посадовці, які відзначали, що є згуртованість колективу. Атмосфера дуже здорова, дуже приємна. Всі виконують свої завдання, намагаються допомагати не одному, подолати всі труднощі, які виникають наразі в виконанні завдань. Без цього також не можна. І я вважаю, що іменно сама атмосфера в бригаді, вона наразі є навіть вищою, ніж в інших бригадах. Як ви досягаєте цього? От як утримувати постійно цей бойовий дух? Тому що люди всі різні, військові, їх багато. Як буде? Так, ну це комплекс засобів, угу, які проводяться в бригаді. Це мені, я вважаю, і чому вважаю, тому що є результативність виконання завдань. Це допомога моїх безпосередньо заступників. Це колектив командирів дивізіонів і підрозділів, які входять до складу бригади. Це їх кропотлива робота щоденна. Це постійна робота з особовим складом. Я ніколи не можу пройти, якщо у військовослужбовця десь опущені глаза. Я завжди запитаю, чому це так, і завжди надам йому допомогу. Ми в бригаді працюємо по принципу «не можна переступити через товариша». Завжди маємо підставити йому плече, завжди ми зобов'язані йому допомагати, тому що сама атмосфера, вона відповідає за боєздатність бригади. Так. Якщо
бригада злагоджена, якщо є підтримка, якщо є дружня підтримка, не тільки командирська вимогливість, але і це потрібно, то завжди можна подолати любі труднощі і виконати любі завдання, які стоять перед бригадою. Вичерпна відповідь, я думаю. Що ще потрібно? Дійсно, ну, 100%, і це прекрасно, що от є така взаємодопомога. Ланка командирів оновлена новими молодими обличчями. Да? Якщо порівнювати, там ще багато-багато років по тому, ми бачили, що командири, люди були поважного віку, там 60, 70, 50 років, зараз ми бачимо молоді обличчя. Як це впливає на роботу, на стан ту, на вашої бригади? Взагалі, ну, на вашу думку? Я вважаю, це дуже добре, що відбувається омолодження колективів. Саме всі ми знаємо, що в 2014 році, коли був дуже великий брак кадрів, коли відбувалась мобілізація, по мобілізації приходили люди, яким було вже і за 50, і під 60, і такі були у нас наразі, і командири батареї у нас були такі. На даному часі, вже за останні 5 років, ми отримали нових молодих лейтенантів, випускників, які обіймають посади командирів, взводів. Деякі з них вже спромоглися за останній рік-два стати командирами батареї навіть. Вони себе зарекомендували дуже з позитивного боку, як професіонали, офіцери, артилеристи. Ланка та, яка уходить, вона також, от ви кажете, злагодженість колективу. Кожен, хто прибуває в бригаду, він залишає частичку себе. Як професійну, так і людяну. Все це ми накаплюємо в бригаді і намагаємося цей опит наростити, але не розтратити. Омолодження, воно має бути, тому що, як не крути, має бути програма, вона програма державна є, є поступове нарощування, збільшення випуску кадрів офіцерів-артилеристів. Це був дуже великий дефіцит 14-й, 15-й, 16-й роки. Да. Коли були командири батареї, не було командирів взводів. Виконували, ми призначали сержантів. На той час відбувалася програма, і були у нас сержанти, які наразі є на даний час навіть командирами батареї вже. Є вже вони і старшими лейтенантами, і капітанами, які були колись ще просто сержантами. Зараз їм на заміну приходять молоді люди, з якими дуже приємно працювати. Я як офіцер-артилерист, я дуже полюбляю фахівців. Не дилетантів, а фахівців. На що? Дилетанти, хто це такий? У вашій службі? Ну, вашій... Я скажу, були негативні приклади, коли людина мотивована, все, вона бажає, вона кричить, але професійного досвіду, професійних знань йому не вистачає. Що, відповідно, відкладає свою роль на точності ведення вогню, на швидкості виконання бойових завдань. Зараз у нас прийшла генерація офіцерів, лейтенантів, випускників, які по 4 роки понавчалися, які мають фундамент знань, але не мають досвіду. Тому я кажу, це палка з двох кінців. Там були, може, не дуже досвідчені, але з досвідом бойових дій. Наразі прийшли нові. Но благодаря тому, що на даний час бригада виконує завдання в операції об'єднаних сил, вони також набувають досвіду. І лейтенанти, які наразі от зараз приходять, навіть ті, які потрапили до мене в бригаду цим літом, вони вже мають досвід. Я от можу порівняти себе, коли я лейтенантом прийшов у війська. Так, да, там було, ну, не було бойових операцій. Ми займалися в основному на полігонах, в класах, а тут наразі є лейтенанти, які мають бойовий досвід, і вони на глазах вони підвищуються в професійному своєму значенні. Є проблема в них, коли от лейтенант 21 рік приходить, йому доводиться керувати людьми, яким по 40, по 50 років. Оце морально... Да? От як моральний баланс витримати? Для цього є в мене заступник з морально-психологічного забезпечення, для того є я, для того ми проводимо з ними збори, з цими лейтенантами, проводимо заняття з ними. І вони долають цю моральну ланку, і на сьогоднішній день я... і з того боку, правильно? Тому що, думаю, тим, кому по 40-50 теж, ну, складно, коли керує, наприклад, 21-річний, як ви кажете. Я зміг домогтися в бригаді того, що у нас нема такого, що я старший за віком, то я тобі не підпорядкуюсь. У нас навпаки. Той, що старший за віком, він по-батьківськи має допомагати, передавати свій опит. І він при цьому розуміє, де його посада і той, хто їм керує. Тому в нас є ланка командирів, це колектив, це комплект командирів бригади, які виконують професійно свої завдання. І я вважаю, ми тому і є сама велика бригада, не тільки за масштабами штату свого, але і за професійними вміннями. І виконання завдань то показує. Гендерне питання. Я не можу його не поставити. Жінки у вас є? Дійсно, є у нас жінки. Є у нас дуже багато жінок, є у нас і командири відділень. Наразі є командири відділень безпілотних артилерійських комплексів, які дуже професійно виконують свої завдання,
які ведуть розвідку, які виконують завдання по коригуванню вогню. Я цим пишаюсь. Є у нас такі жінки. Є в мене помічник з гендерної політики, який безпосередньо проводить роботу з жіночою, з жінками-військовослужбовцями, де виявляє їх проблемні питання, чим їм допомогти, ну, як вплинути. Наприклад, да, от які можуть бути проблеми серед жінок, якщо може торкнулося цієї теми? Скажу, в колективі, де колектив дружний, проблем нема. Абсолютно. Це я вам скажу по-перше. По-друге, є повага, є підтримка. Однозначно. Таких, які були б чимось, на щось могли скаржитись, в мене нема. І це відзначає командування наразі. Всі, хто в мене не бувають в бригаді, вони відзначають, що у нас є колектив з великої літери. Так, да, це дуже тяжко було його досягти, але ми це зробили. Довгий час досягали, так? Чи? Так. Чи потребуєте ви нових облич, наприклад, по контрактним поповненням, за контрактом, щоб приходили і вступали до вас? Так, дійсно, двері бригади для поповнення завжди відкриті. Ми завжди раді чекати молодих хлопців, дівчат, які мають знання на різні посади, починаючи від заряджаючого, закінчуючи офіцерськими посадами. Угу. Да, бригада поповняється, але наразі не так дуже часто приходять служити на контракт, як це було 3-4 роки по тому. Наразі це немножко трішки спало, більшість молоді. Думаєте, чому? Ну, більшість молоді намагається виїхати за кордон, вважаючи, що там можна заробити краще і жити краще. Але я вас запевняю, по той інформації, що в мене є, з досвіду спілкування з друзями і такими, хто уїжджають, є в мене такі, які уїхали, попрацювали за кордоном, приїжджають і відновлюються опять служити. Угу. Тому що цікаво. В нас є повага, я вважаю, достатньо достойна заробітна плата, повний соціальний пакет. У нас проблемних таких питань, де якщо у людини виникає якісь сімейні проблеми, ми завжди йдемо на зустріч. Якщо потрібно, відпускаємо в додаткові відпустки. Тому, якщо людина хоче построїти собі військову кар'єру, будь ласка, ми запрошуємо їх в бригаду, і я запевняю, що ми дамо повний соцпакет, повну підтримку. Тим паче, останнім часом нам почали видавати службове житло. Наразі вирішено питання, бригада отримала 2 казарми поліпшеного типу для розміщення контрактників. Тому наразі, найближчим майбутнім, я вважаю, в мене в бригаді будуть всі забезпечені житлом, достойною заробітною платою і нашою душевною підтримкою, з мого боку, в особистості. Ви такий оптиміст, приємно навіть вести з вами розмову. Чи є якась кооперація з держустановами, з волонтерами, допомагають вам чи ні? Так, волонтери також нам допомагають, але останнім часом це не тільки у мене, усіх воно трішечки сходить на ні. Дуже хочу відзначити, дуже велику допомогу надає область. От, в розбудові паркової зони дуже вона дала область нам допомогу і стройматеріалами. Завдяки їм там розбудовується багато об'єктів військової інфраструктури. Але зазначу, що і на останній час, за останні роки держава трішечки привстала, я скажу, і дуже-дуже надає допомогу в розбудові військової інфраструктури. Тому є проблеми, нема такого, що проблем нема. Є проблеми, ми завжди раді волонтерам, завжди раді всім обличчям, всім небайдужим, хто опікується Збройними силами України. Зі свого боку ми гарантуємо підтримку і спокій у ваших домівках. Круто. І наостанок буквально у вас змога привітати, тому що це свято, День артилерії, 3 листопада. Можу не привітати, а звернутися, надихнутись до тих, хто є сьогодні військовослужбовцем або буде в майбутньому. От вам слово, будь ласка. Я дуже вдячен вам за надання до такого можливості привітати. Я вітаю всіх з наступаючим Днем ракетних військ і артилерії. Вітаю весь колектив інших артилерійських бригад, бригадно-артилерійських груп, всіх офіцерів-артилерістів, всіх професіоналів артилерії, тому що артилерія – це бог війни. Як зазначено на шевроні нашої бригади, ми також боги війни. От, всіх вітаю, бажаю всім сімейного затишку в тому, щоб тил, сім'я в усьому підтримувала своїх професіональних артилерістів. Дійсно, коли так. є фундамент, то і є зріст вверх і ніяк інакше. От. І побажаю всім командирам, артилеристам ніколи не втрачати своїх підлеглих. Завжди, виходячи виконувати бойові завдання, повертатися в тому об'ємі, в якому ви вийшли, в тому і повертатись. Зі святом артилерії!
Дякую. Зі святом приєднуюсь. Нагадаю, що в нашій студії був Андрій Шубін, командир 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал Хорунжо Оксія Алмазова, полковник і взагалі чоловік з потужною військовою енергетикою. Ну, от просто вона, ну, на всі 1000%. Я вам щиро дякую.